Да, инструкция такая забавненькая. Да, инструкцию прочитайте. Вот листочки, куча ручек. Кумедна інструкція – насправді довгий список заборон. На українську мову, на всім відомі гасла, на зображення національної символіки, згадування політичної ситуації в Україні та Криму. Що залишається? Звичайні щоденні теми – погода, побут, спорт, захоплення і слова підтримки. Пишу Роману Ніколаєвичу Мокряку про весну, про те, як я в дитинстві мріяла бути морячкою, залазила на високу яблуню і уявляла, що піді мною велике безкрає море. І одного разу так замріяла, що впала і розбила собі лоба. Ну, так, морячка з мене не вийшла, але зараз можу написати моряку. Ну, нехай посміхнеться. Інших мрійників до музею громадянського подвигу мешканців Дніпропетровщини привела вчителька Ірина Баданова. Це загальноукраїнський проект, який має об'єднати дітей з різних територій України: схід, захід, червона зона, діти з Мар'їнки, Красногорівки, Новомихайлівки. Це всі наші мрійники. Перед тим, як писати листи, Єгор, Настя, Ліза і Сашко зробили символічні кораблики і до кожного загадали бажання. Хто в Україні був ми? І щоб закінчилася війна нарешті. І наші хлопці не гинули на Донецьку і Луганську, і щоб Крим, Донецьк і Луганськ були наші. Акцію «Повернися додому» взяла на себе мачуха наймолодшого з бранців – 19-річного Андрія Ейдера. Ну, Андрій так передає в листах, що він каже, що я лучше злая мачуха, що все норм. Спілкуватися з полоненими рідні можуть лише через адвокатів. Надходять листи тільки від, можна сказати, чужих людей, тому я закликаю всіх писати листи, якомога більше. Покажу. Давайте, кожен напишіть, хлопці. Хоч по строчці, це дуже важливо. Дійсно, це дуже важливо. Капелан Дмитро Поворотний привів до музею семінаристів на екскурсію та знайомство з Євгенією. Хлопці обирають адресатів із списку та дивуються. В російському полоні майже їхні однолітки. 24 картини – вже власність моряків. Кожний тут має своє полотно. Це копії графічної роботи Беати Куркуль «Маленький кораблик у «Повертайся додому», що їх зробили 24 різні художники. Кожен співавтор вклав у роботу свої емоції, а кому яка дістанеться в подарунок, вирішило жеребкування. Івано-Франківська художниця, до речі, Ірина Стипурак, так вийшло, це співпало, у нас було жеребкування. І я цю картину сама везла в Київ на виставку. Мені передали, щоб я її привезла на виставку на відкриття. І виявилося, що я сама везу картину, яка потім дісталася Андрію у подарунок. Художники готові вручити картини особисто. Чекають лише повернення моряків до України. А Євгенія Ейдер їздить із виставкою по рідних містах полонених і збирає там листи підтримки. Хай цензори працюють, завалимо їх великою кількістю привітів з України. Ольга Володимирова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.